1918 рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики на чолі з Муравйовим наступають на Київ. Каменю на камені не залишу в Києві. Жителів не жаліти. Ми всіх їх перестріляємо та переріжемо. Росія, яка намірилася знищити Україну, загарбати українські ресурси, підкорити Україну для своїх майбутніх експансіоністських цілей. І, власне кажучи, оголосила Україні війну, навіть почавши наступ без будь-якого оголошення, висунувши просто ультиматум для того, щоб, ну, формальний привід для того, щоб почати війну. 30 тисяч солдат – чисельність передового загону більшовицької армії. Українська ж Центральна Рада розпустила частини колишньої російської імператорської армії, що базувались на її території. Натомість почала формувати українські добровольчі загони. На захист Києва переважною мірою стали курсанти. Юнаки Київської військової школи імені Бориса Хмельницького та добровольці, студенти й гімназисти. 5-6 сотень проти тисяч. Оперативного перекидання військ не було. Фактично було звернення озвучено лише серед студентів Києва, а також серед, ну, серед фактично юнкерського там загону одного київського. Ця перша хвиля більшовицька становила близько 6 тисяч осіб. Тобто, по суті, був бій між 600 українців і 6 тисяч більшовицьких військ. 29 січня. Станція Круте. Понад 5 годин героїчного протистояння. Юні патріоти стали на захист України. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю за кілька днів до цього під час навчань. З 16 кулеметами та однією гарматою крутянці дали бій більшовикам, які мали 10-кратну перевагу в живій силі, зброї та техніці. Ворог зазнав чимало втрат. Бій під Крутами є одним з нарізних каменів української національної самосвідомості. Усі покоління борців за свободу і незалежність України у 20 столітті мали собі за приклад крутянців. Так, вони ними надихалися, вони дивилися на цю історію і, власне, через те продовжували свою боротьбу за незалежну Україну. Відступаючи, крутянці розібрали залізничні колії. Таким чином більшовицький наступ стримали на кілька днів. Та одна чота студентської сотні, 27 юнаків, заблукавши в темряві, потрапили в полон. Росіяни їх стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Є історія достатньо достовірна, історія про те, як більшовики катували цих українців, близько 30 чоловік, які потрапили в полон. Їх катували штиками, там, коротше, різали і розстрілювали зрештою. І є свідчення селян, і вони чули, як ці українці, студенти перед розстрілом співали «Ще не вмерла Україна». Ще не вмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Огонь! Увійшовши до столиці, матроси і солдати Муравйова 3 тижні грабували місто. Убили майже 5 тисяч цивільних митрополита Київського Володимира. Минуло понад 100 років, а методи ведення війни у росіян не змінилися. Наше покоління, власне, ті українці, які зараз пішли воювати на фронт, значною мірою були виховані саме історіями про Крути. Цей бій дав нам зразок для наслідування. Дав українцям відчуття своєї приналежності до цієї нації і виховав почуття виховав бажання захищати Україну. Оборонна операція під Крутами дала змогу молодій українській державі укласти Брестський мирний договір із країнами Четвертого Союзу, а отже вибороти міжнародне визнання. Ось ще чим ми завдячуємо крутянцям. Українські воїни під Крутами віддали життя, але захистили незалежність і вибороли міжнародне визнання для всієї молодої держави. Сьогодні ми гідно продовжуємо їхню справу. Як взимку 1918-го, так і 2022-го кращі з кращих стали на захист Києва та всієї України від російської навали. Не зупинимося, доки не виженемо віковічного ворога з нашої землі.
Загалом у бою під Крутами, за різними оцінками, загинуло до 100 українців. Втрати мурав'йовців сягали 300 вояків. 19 березня 1918 року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі. Вони, як і тисячі захисників сьогодні, віддали своє життя за незалежність України. Вони боролися, щоб ми перемогли. Ярина Марків, подробиць, телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».